туалетом. Я пішла у... Це... Мене хто не інтересує, де ви пішли, хоч від Копенгаген. Розумієте? Чого в Копенгаген? Хоч у Копенгаген ходіть, то ви хусті туалет платний у нас. Все. А чим прийнято 2 гривні Ото платити за туалет? Прийнято, йдіть у міську раду, піднімайте там, станьте з плакатами і піднімайте, за що то так є. Ну покажіть мені якесь рішення, рішення чи виконкому, чи сесії. Рішення 2 гривні туди в ящичок, будьте добрі і все. Не маєте бажання, то я камера зняла, завтра буде у телевізорі. А хто вам казав брати гроші все, за туалет? Все, мене ще лишіть, все. Я от вас не беру, не туди в скриньку. А хто ту скриньку поставив туди? Поставили, кому треба її, значить. Ну так мені я цікаво, хто поставив ту я скриньку? Я її не поставив, директор поставив. Директор? А да. Хто тут директор, директор парку? Галай. Галай поставив? Так. Да. І що, кожен, хто йде в туалет, да, то платить гроші? Так, хто йде в туалет, платить гроші, так. Да. А чому? А тому, а нащо він туалет той тоді? Кого так... за ним убирати буде? Так зарплату получають Якого працівники зарплату парку. Після? Працівника парку, от працівника парку, той не дивляться, щоб був порядок, косичі насаженів, то все. А не тут ходять, той мамочки теж з м'ячами граються з діточками. Ми нічого не робимо, ми той коплями як дурні, а вони ходять по трубах. Так ви зарплату за то так получаєте. А кого ж ти зарплату за день? Ну так ви за то, що, що прибираєте в туалеті, що квітки... Не буду, все, йдіть собі, спорте. Туди. Так це Галай пар... поставив собі, сюди. Йдіть собі, щасливо. Щасливо. Ви знаєте, хто я? Щасливо. Добре. Не знаю, я на вас не написано. Так чого не хочете дати мені інформацію? Боже мій, коли вже почнуть у міській раді не розводити людей як лохів? От скринька, от сюди треба кидати гроші. І кожен, хто відвідує туалет у парку, от туалет у парку, який міська рада, дуже багато грошей. А чого ви закриваєте зараз туалет? Мужчина. Все, я сваритися був, скажу. Ну. Так дивіться, повний парк людей. Добре. Повний парк людей на майданчику. Мужчина, відкрийте іди, туалет для іди, людей. Іди, іди, собі, іди, зараз іди, захоче іди, хтось іди, сходити іди, в туалет. Чому ви мішаєте робити? Я не мішаю. Я депутат міської ради. Добре. Голова депутатської комісії по комунальній власності. Але я знаю. Я голова депутатської мене комісії по комунальній власності. Я депутат Хуцької міської ради. Ну, добре, я хочу, щоб хуцтяни, якщо зараз хтось захоче з дітьми сходити добре, в туалет, щоб вони могли зайти в туалет. Вони собі зайдуть. За 2 гривні. Ні, діти не береме. А чого ви з дорослих берете? А того. Ви тільки що із мого чоловіка з дитиною так само вимагали гроші. Так, правильно, я з кожного зараз буду вимагати. Сидіть тут. На підставі чого? Ви того, скажіть, мене, будь ласка. Мене, пробачте, ви мене недобре поняли, чи я? Чого ви гроші просите від людей? Міська рада там. Так я постараюся. Я вже чула, що Галай поставив скриньку і бере гроші. Міська рада прийде. Покажіть мені рішення, або виконкому, або сесії. До нього йдіть. Згідно якого затверджено тариф 2 гривні. Нема. Ну а чого ви тоді вимагаєте? Мене нема. Чого мене ви нема. Вимагаєте? Йдіть собі, будьте добрі, йдіть собі та вирішайте там всі справи. А в туалеті вовкнуло? Мож. Мож. Йдіть собі, вирішайте там всі справи. А будете з людей брати так само гроші? Так само буду брати. Люди добрі, ні гривню ви не маєте платити. Жіночко, ні гривню ви не маєте платити, бо міська рада поставила безкоштовний туалет для хуцтян. Фамілія ваша, я вам дав директора, а як ваша фамілія? Я вже казала, лише ви не чуєте. Не чули ми? Так. Тома туди засніме.